Матч дитячих команд «Морські вовки» та «Кривбас» завершився масовою бійкою. У розпал конфлікту на лід вибіг тренер криворізької команди Сергій Брага. Але замість того, щоб розбороняти хлопців, чоловік почав грубо штовхати на лід юних гравців команди суперниці. Найбільше від дій тренера постраждав голкіпер одеситів Ілля Бобрів, якого Сергій Брага схопив за шию і повалив на лід. 11-річний хокеїст пройшов томографію, за підсумками якої у нього виявили пошкодження м'яких тканин головного мозку, а також є підозра на струс мозку. Батьки гравців одеської команди надіслали скаргу до Української молодіжної хокейної ліги, але поки ані там, ані в Кривбасі на інцидент не відреагували.